Ну, а просто зараз ми переходимо до нашої щотижневої рубрики. Це антипропаганда. Микита? Саме так, тут у бункерного Путіна чергове загострення. Не встиг він традиційно оббрехати Україну і підступний Захід, як заявив на весь світ, що його вчергове надулі. Ну, як ви побачили, він про це сказав на зустрічі з турецьким президентом Ердоганом у Сочі. Надулі і обманулі, як завжди. Ось скільки разів великого стратега надували та обманювали за цей рік. Надулі. Просто нагло обманули. Нас просто водили за нос, обманывали. Нас просто надули. Обманули дурачка на 4 кулачка. Кинули просто. Грубо кинули. К сожалению, нас в очередной раз обманули. Надули. Нас обманули в очередной раз, как я уже сказал. Цинично обманули. Просто водили нас за нос, обманывали. Ну, не в первый раз такое с нами происходит. По плану. По плану. Але надулі не тільки Путіна, але й Кадирова. От подивіться, які він щоки від'їв. Проте повернемось до бункерного. Бо незважаючи на те, що демілітаризацію і денацифікацію Росії наші військові проводять успішно, цей маленький лідер продовжує вперто перебріхувати історію. Каже, що у нас етнічний єврей Зеленський прикриває героїзацію нацизму. Западные кураторы поставили во главе современной Украины человека этнического еврея с еврейскими корнями, с происхождением еврейским. И таким образом, на мой взгляд, они как бы прикрывают такую античеловеческую сущность, которая положена во фундамент, в основу современного украинского государства. И это делает всю ситуацію в вищій степені отвратительний. Вам теж здалось, що це просто рандомні слова, які в старій хворій голові диктатора об'єдналися в одне речення? Послухайте далі. Етнічний єврей прикриває героїзацію нацизму і прикриває тих, хто возглавляв в своє время Холокост України. А це уничтоження 1,5 мільйона чоловік. Цікаво, це він про кого? Про Бандеру? Так це давнє радянське, а нині російське ПСО, яке нічого спільного з реальною і притомною історією не має. А про те, що геноцид євреїв у Москві взагалі замовчували декілька десятиліть, Путін не прочитав. Мабуть, аркуші з підручника вирвали. І ви знаєте, лучше всього це розуміють прості громадяни Ізраїлю. Посмотрите, будь ласка, що вони говорять в інтернеті. Путін, який в інтернет вже років 20 не заходить, а Пісков сам у цьому зізнавався, апелює до інтернету. Ну що ж, подивіться тоді, що в інтернетах кажуть про Ботоксного. Там теж правда написана, але таку правду в Росії не люблять. Ну а що Путін? А він намагається побороти ручку, яка то лежить нерівно, то покотитись кудись захотіла, потім знову лежить нерівно. Врешті-решт, не поборовши навіть ручку, російський диктатор здався і просто швернув поруч ковпачок. Це все тому, що традиційно у вересні на Гебельс ТБ починається осіннє загострення. Вони там знову кажуть, що по-справжньому ще не починали і що треба знищувати Одесу і Львів. Бо тільки так можна виграти війну. От послухайте, що ці хворі голови вивалюють через свої роти. В конце концов, мне кажется, уже, так сказать, время подходит к той черте, когда уже, знаете, надо бить наотмашь. Надо уже хватит вот эти вот там по очкам выигрывать. Надо нокаут уже. Ну, для этой цели надо использовать то, что вам не нравится. Я не говорил, что мне не нравится. Почему? Но вы все говорили, Одессу не трогать. Ну, зачем тактическое ядерное? Без Одессы мне все нравится. Не будет? Так вам теперь все понравится, Одессы не будет. Отстроим заново. А какие варианты? Вариантов, увы, кажется, больше. Лучше Львов. І все прекратить. І Львов обов'язково. Тоді все остальное не треба буде трогати. Дивлячись на їх обличчя, складається враження, що замість українських міст Соловйов і його алкоголіки-посіпаки знищують по 2-3 літри контрафактного спирту. Але не цими унікумами єдиними. Щось давно ніхто Штати в ядерний попіл не перетворював, правда? Тому ми знайшли для вас свіженькі погрози і для Вашингтону. Дарма ж держсекретар Блінкен нещодавно в гості приїздив, чи що. От і йому відвісили погроз. Я уже говорил об этом здесь неоднократно. У них есть уязвимые в геофизическом отношении точки, инициировав воздействие по которым мы можем США уничтожить физически полностью. Я имею в виду мой любимый.
той момент, коли на пропаганда ТБ в 200-й раз за цей рік знищили США ядерною зброєю. На словах. Як завжди. До речі, про Блінкіна. Виявляється те, що міністр закордонних справ Кулеба повів свого колегу до закладу швидкого харчування. Це образа і приниження. Бо Блінкін, увага, їсть травичку з пробірки. От далі ви послухаєте цей алкобрєд. Вот этот Блінкін, он левий. А вони не їдять Макдональдси, левые. Макдональдси їдять правые. Вот те, кто голосует за Трампа. Сам Трамп большой любитель этого Макдональдса. Поэтому для него, вот это когда его это Кулеба, Кулибин, значит, повел вот этот Макдональдс, да, это означает, что он вообще ничего не понимает. Это, во-первых, что он его оскорбляет, по сути дела. Блинкен, он наверняка кушает в этих самых в овощных столовых, да, где, так сказать, для веганов там и так далее, там, спеціальна їда, коли які вирощені в пробірках там всякі травки. Отак от ми образили, принизили і отримали мільярд доларів нової військової допомоги. Переграли і знищено Путіна знову. А ще цього тижня рашисти вчергово намагались видати свої терористичні вчинки за українські. Прифронтова Костянтинівка. Ракетний удар – в самісінький центр міста. Там, де ринок, іде постійно велика кількість людей. Внаслідок того російського обстрілу – 17 загиблих і 32 поранених. А що роблять російські пропагандисти? А вони кажуть, що це ми самі себе обстрілюємо. Спочатку ці недолітки пишуть, що на відео чутно звук виходу, і це доказ самообстрілу. Але це де повинне бути умовне місце виходу, щоб приліт був за одну секунду? На сусідній вулиці? Брехня. Ну, а далі пропагандисти знаходять на цьому не дуже якісному відеозаписі якусь цятку на даху автівки і кажуть, що це відображення ракети, яка летіла з українського боку. Дуже аргументовано. І навіть якщо і так, то наче й немає у росіян ракет, які змінюють траєкторію, так? По останнім двом секундам можна вибудувати всю траєкторію польоту? Брехня. Ну, а потім в хід пішли західні експерти на кшталт латентного русофіла Рьопке, який може написати: «Я, звісно, за Україну, але Київ має піти на поступки Кремля». Так от, вгадайте, що пише цей, прости Боже, експерт. Правильно. Те саме, що і російські пропагандисти. Тим часом російська інша пропагандистка Маргарита Сіманьян, більш відома в народі як Боброїдка, тому що готували і їли на Новий рік бобра, розповідає, що Росія одна самісінька відбила контрнаступ не лише України, а всього західного світу. Контрнаступлення, яке проти нас готував весь западний мір, повторюю, ми відразили і, в общем-то, без... Слава Богу, без существенних потерь для себе. Все б нічого, нам не звикати до брехні розпропаганди. Але далі Симонян сама собі суперечить. Цього ж шматку відео стає раптом відомо, що ніякого контрнаступу і не було. Контрнаступлення не случилось. Ні весеннього, ні літнього, ні весенньо-літнього. Будемо чекати осінньо-зимнього. Тобто ще раз. Обіцяного Україною контрнаступу не було, але Росія все одно його відбила, каже Боброїдка Сіманьян. Але й це ще не все. Для тих, хто сумнівався у світовій підтримці путінської Росії, Росія має набагато більше союзників, ніж здається. Просто міряти треба в людях, фантазує Маргарита. От такі насправді ми. З одним союзником в цій війні Білорусі, ну її сложно назвати союзником, вона є ми. У нас... Все-таки не забывайте, единое союзное государство. Мы – это они, они – это мы. Все остальные – страны БРИКС, это страны, и многие другие, кстати, огромное количество стран Латинской Америки, Африки, арабского мира. В населении это гораздо больше, чем те, кто воюет против нас, если брать в людях, а считать всегда надо в людях. Но тем не менее, это страны, которые нас не осуждают. Это страны, которые ждут нашей победы. Ну, вони не посилають своїх граждан на полі бою. Ага. Тобто в людях союзників більше, але людей союзники Росії не посилають. Цікава кремлівська логіка. І помітьте, як вони Білорусь союзників перетворили на «ми». Я – це ти – це я, і нікого не треба нам. Микита, до речі, от що я казав минулої суботи, пам'ятаєш, про збіднений уран? Так, ти казав, що Росія скоро все перекрутить і буде називати все це діло ядерною зброєю.
Точно. Але ще крутіше. Рот Путіна Дмитро Пісков заявив, що снаряди зі збідненим ураном нібито викличуть спалах онкологічних захворювань, тобто рак. Таке, власне, Пісков ляпнув, що цілий Пентагон мусив відповідати в особі Сабріни Сінг, що немає жодних доказів того, що ці боєприпаси можуть спровокувати рак. Це просто потужніші снаряди, ніж зі свинцю, і вони краще пробувають ворожу броню, бо елементарно міцніші. Ну і, власне, завдяки високій густині збіднений уран також використовують у самій броні військової техніки, безпосередньо тих самих от американських абрамців, наприклад. Ой, ну я не думав, що колись доведеться побути фізиком-хіміком і медиком-теоретиком одночасно, але Всесвітня організація охорони здоров'я повідомляє, що не спостерігалося зростання захворюваності на лейкемію або інші види раку, і це було встановлено після будь-якого впливу урану. Тобто не було. І навіть МАГАТЕ воно однозначно заявило про те, що немає доведеного зв'язку. Але нам не звикати до побрехання Кремля, знову ж таки, зрештою, це як сказати, що професія педагог або педіатр вказують на орієнтацію людини. Ага, а слово філателіст наче вказує на певну хворобу. Ну, так і збіднений уран. В набоях немає нічого спільного з раком. Це означає суто міцні бронебійні снаряди. Здається, розібрались. Ну, зрештою, російському народу можна напарити будь-яку дичину. Тому що тернетів ваших не читали, а якщо й читали, то тільки кремлівські тернети. Ну і Вову Соловйова на ніч дивились. Звісно, дивимося новини обов'язково, як в інших країнах, як відношення до Російської Федерації. Росія – це огромна країна, це супер. Є політики, ну, в країні, яким довіряється. Ну, конечно же, президент. Это бесспорно. Ну, Путин как главе, как командующий у нас это самое. Ну, вот, его команда в основном. Ну, вот у власти Путин вроде бы что-то делается, вроде бы мы как-то выживаем, вроде бы, по крайней мере, он уважаемая в мире личность. И за счет этого, наверное, и страна наша как бы не на дне вот этой мировой политики. Ну, що казати після цього? Велика страна, великий Путін, його всі поважають попереду усіх, точніше, але при цьому чомусь якось виживаємо, вони кажуть. Великі і виживають якось. Дивно. Це все одне, що, там, наприклад, люди від народження так без слуху повністю будуть сперечатись про те, хто крутіше, Бах чи Бетховен. Ну, все, зрештою, у росіян супер, як ми зрозуміли, а міжнародні злочинці, як Путін і Лавров, взагалі зірки світової політики. Це перше лице нашого государства. Володимир Володимирович Путін, міністр іноземних справ, звісно, супер. Це люди, які грамотні, умні, перспективні. Тому ми завжди опираємося на этих людей. В первую очередь Путин наш, самый лучший президент наш. Ну и в Думе там много так перечислять, конечно. Законы принимают, действуют в интересах народа. Многое делается для народа. Таке мале, хоч до рани прикладає. Росія на дні, але Путін, і тут не Держдума, от саме Путін ухвалює закони в інтересах народу. Ну і на забій жене на так зване СВО в інтересах народу. А кого ж ще? Не знаю. Тепер увага. Наступні кадри, вони просто шокують своєю тупістю. Це зараз побачите. Ось вони знімки російської авіабази «Енгельс», на яких видно два Ту-95, вкриті автомобільними шинами. Таким чином носії зайвих хромосом намагаються захистити свої літаки від безпілотників. Наші версії. По-перше, це може бути камуфляж. Безпілотник подумає, що це КАМАЗ і пролетить далі. Або подумає, що це СТО, а треба шукати аеродром. Далі. Шини, вони можуть відпружинити. І безпілотник такий пуньк відлетів від літака, як від батута. Ну і по-третє, і, мабуть, головне. Погано російські окупанти дивились кадри на Майдані Незалежності під час Революції Гідності. Горить і палає ця гума добряче, як зрештою згорить і Кремль. Наступну порцію антипропаганди ми з Сергієм підготуємо рівно за тиждень, і ми впевнені, що, на жаль, отого от там не збирається, дай Боже.